цьому році на депозит кошти бюджету міста не розміщаються. Я акцентую увагу. По-перше, то, що постановою Кабінету міністрів призупинено таке наше право. Ми можемо лише придбавати облігації державного займу. По-інше, я хочу процитувати. Сьогодні Міністерство фінансів здійснило дебютний випуск облігацій внутрішнього державного запозичення в розмірі майже 3,5 мільярда гривень під ставку 15,85. Але звертаю увагу, що це Міністерство фінансів. Інші запозичення у них також під ставку 18-18,5. Тобто наша ставка 19,5% це на рівні тих середньо взвішених ставок, які є в державі. Ми, коли подавали документи до Мінфіна, ми пропонували ставку 22%. Потім в процесі розгляду нам, можна сказати, повезло, то що коли розглядалося питання, облікова ставка Національного банку України, вона понизилась, і, звичайно, наша відсоткова ставка, на що банк не дуже був задоволений, скажімо так, але ми від цього виграли. Ваше питання відносно необхідності. Я, мабуть, коротко, але сказала, що необхідність, по-перше, в тому, що ті роботи, які ми виконуємо, які хочеться нам виконати в цьому році, в наступному році, також як в минулому, обсяг цих робіт значний. І кошторисна вартість в ролику, який показували, значна. Кожний об'єкт, кожний захід складається сума більше десятків мільйонів гривень. Це одна причина. І я звертала увагу, що навіть рейтингове агентство, яке вивчає всі наші документи, вивчає всі наші звіти, звернуло саме увагу на тому, що у нас недостатність коштів капітальних вкладень на фінансування об'єктів соціальної та інфраструктури, та інфраструктурних проєктів. Це по-перше. По-друге, мабуть, однією з основних причин, яка спонукала, це є те, що другий, як ви говорите, що це вже третій, це правильно, але другий рішення по мільярду гривень кредиту було прийнято, але за умови, що банк Укргазбанк нас обмежив лімітом в розмірі 1 мільярд, що у нас не може бути більше заборгованість. Ми вимушені, в минулому році ми взяли 158 мільйонів гривень і в цьому 322. Тобто з погодженого 1 мільярда ми в цьому році можемо отримати лише 500 мільйонів гривень. Це друге. І третє, наші пропозиції і наше те, як ми пропонували використати кошти запозичення, саме такі пріоритети, крім пріоритетних об'єктів самих, це також концентрація і нерозпорошеність. Всі об'єкти, які були прийняті сьогодні на сесії за рахунок залучених коштів, це, по-перше, ті об'єкти, які вже були, або напрямки, наприклад, напрямок капітальний ремонт, модернізація, заміна ліфтів, цей напрямок був. Ремонт теплових мереж. Я думаю, що всі знають, в якому стані мережі, і ми це на минулих сесіях, звітах показували. Третій напрямок – це проєктно-реставраційні роботи на фасаді. З нових об'єктів, які раніше не було в попередніх запозиченнях, ми виділили це реконструкція Одеського зоопарку, але це в комплексі з реконструкцією, з ремонтом вулиці Новощепний ряд. Да, дякую за запитання. Я в доповіді не сказала. Основне, що вказаний кредит, як і попередні кредити, всі ці кредити без застави майна, без іпотеки, що також є дуже важливим. Того і відсоткова ставка, звичайно, чуть більша, тому що банк повинен на цю суму зробити резерв, це за вимогою Нацбанку України. Перше запозичення ми отримали повністю 1 мільярд гривень, і повністю ми їх
використали. І станом на сьогоднішній день вже 371 мільйон гривень погашено. Тобто заборгованість на сьогоднішній день складає по першому кредиту 629 мільйонів гривень. У нас є графік, по якому ми погашаємо, наприклад, в поточному році. Але якщо у нас є можливість, ми маємо право без всяких попереджень погашати достроково. І в цьому році ми таким правом вже скористувалися. По другому кредиту, те, що я сказала, що ми вибрали в минулому році 158 і в цьому році маємо право 322 вибрати, ми вже достроково погасили 55 мільйонів. Тобто по цим двом кредитам Укргазбанка в цьому році нам залишилось виконати зобов'язання лише 55 мільйонів гривень. Третій кредит, якщо ми його отримаємо, підпишемо угоду, то перший термін погашення, звичайно, вже буде в 2020 році. Кінцеві терміни 17 плюс 5 років, 18 плюс 5 і 19 плюс 5 років. Тобто у нас всі кредити з терміном погашення 5 років з моменту підписання кредитної угоди. І також важливий момент, який і в попередніх запозиченнях, і в цьому, що ми укладаємо угоду не на кредит, як кредит, а на невідновлювальна кредитна лінія. Тобто ми вибираємо кошти по мірі того, як виникає необхідність, і вони не лежать у нас на рахунку, і ми не платимо за них відсотки. Того, що також було таке, що ми взяли мільярд, платимо великі відсотки, у нас є право, ви виконали роботи, даємо заявку на банк і тільки потім отримуємо кошти.